Щороку жертвами насильства у сім'ях стають майже 100 тисяч жінок і дітей. Нарешті тему домашнього насильства не стали замовчувати. Це питання тепер вийшло на державний рівень. В Україні вступив у силу закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Авторка документу Ірина Луценко розповіла, що буде нового. Так, при Міністерстві соціальної політики створять гарячу лінію для жертв домашнього насильства. Там будуть надавати юридичні та психологічні консультації для постраждалих. Також в Україні створять притулки для жінок та дітей, які пережили насильство. Поліцейським надано дуже багато інструментів, які мають можливість, коли сусідами чи самою жертвою домашнього насильства подано сигнал в поліцію про те, що вчиняється така дія, поліцейські мають право заходити в приміщення. Поліцейські мають надати відповідний захисний припис, який захищає жертву домашнього насильства від кривдника. Кривдник не має права спілкуватися з жертвами домашнього насильства певний період. Жертви відселяються в інше місце, для того будуть створені притулки в громадах і профінансовані громадою. Якщо ж кривдник не захоче працювати над собою, не робитиме висновків і, не дай Боже, продовжуватиме бити, тоді його притягнуть до відповідальності – від адміністративної до кримінальної.